О, мій чудовий будиночок. Який я молодець. Ловлю, іди сюди. О, ні-ні-ні. Тільки не мій будиночок. Ні, ти дурна роззява. Я зловила. Прекрасно. Я вас провчу. Ви, дрібні руйнівниці будинків. Ви! О-оу. Ні, тільки не бий нас. Ось ваш м'ячик. What? Чудово. Тепер це стрибунець. Ауч! Лишенько, святі зуби, моє око, твоє око і твоє око. Це одноокий тренд. Припиніть! Ти копіюєш мене, Кейне. Ну все, з мене досить. Геть звідси! Що? Це можете забрати з собою. Він залишив нам карти. І вигнав нас. І вигнав нас. Де ми тепер житимемо? І грати? Ми без хатьки. О, привіт, дівчата. Як справи? Краще за всіх. О, такий стрибунець. Можна мені погратися? Ні-ні-ні. Не так швидко. А що ми отримаємо за це? О, хочете монетку? Хочемо? Ні, не хочемо. О, а хочете мій візок? О, так. Справедливий обмін. О, дякую. Забирайте візок. Мій м'ячик. Ова, дякую, друже. М'ячики – моя пристрасть. Отакої. Скільки дощок. У мене є ідея. Так, точно. Ти думаєш про те, про що і я? О, так, звичайно. Я теж мала на увазі. Маленький будиночок. Отак, подруго. До роботи. Дивися, це ж ти. Я рогата, тільки білявка. Точно, моя зачіска. Потримайно. Ради знайомству, рогата блонді. Так-так-так, їм тут весело. О, дивися, виделка. Тільки не це. Ауч! Знову? Ну ви нестерпні, дівчата. Ауч! Це ти? Ні, клянусь, це не я. Хто ж тоді? Друзі, а ви бачили, хто ж бурнув у мене апельсин? Напишіть у коментарях. Я зроблю каркас будиночка. Отак, почнімо наше маленьке будівництво. Фух, пиляти так важко. Стривай, ми тримаємо пилку не тією стороною. Що? Треба перевернути. А, так, логічно. Ну ось, тепер набагато швидше. Готово. Щось тут не так. Чому рівень кривий? Причина ніжки. Потрібно переробити. Ось, тримай. Знову криво. Що не так? А, неважливо. Працюємо далі. Каркас даху готовий. А зараз будуть стіни. Чудово. Давай наступну. Фух. Вдалося непогано. Потрібно вирізати двері. Отак. Прекрасно. А ці великі карти ідеально підійдуть для нашого даху. Прекрасна ідея, Рогато. Щось я втомилася. Час спати. Вже пізно. Моє кохання ще не спустилося. Я повинен ретельно підготуватися до побачення. Привіт, Кейне. О, Луна, ти вже тут. Який я радий тебе бачити. Я теж сумувала. О, це мені? Дякую. Дрібниці. Я підготував для тебе ще один сюрприз. Музичний. О, ти такий романтик. О, що це? Ховайся, Люба. Я битимуся з цим небезпечним звіром. Це дівчата так хропуть. Зіпсували мені побачення. Але я знаю, як вам помститися.
Доброго ранку, лузери! Га? Що за крики? Візок! Він зник! Тихіше, ми його знайдемо. А ось і наш візок. Котимо! Стояти! Ані руш, злодійки! Це моє! Твоє? І не мрій! Це наш візок! Ні, я придбав його. Ось як все було. Розпродаж візка! Зі знижкою! Тобі потрібний візок, друже? Купуй швидше. Ось дві монети. Достатньо? Ні. Ну гаразд. Тоді одна. Гаразд, згода. Візок твій. Ось сертифікат власника. Дякую, красно. І ось так я став законним власником цього візка. Бачите, я маю сертифікат. Справді. Одну хвилинку. Продаси нам його за одну монету. Ні. А за мій гудзик? Що? Я не можу на це дивитися. А даремно. У мене є ідея. Я відверну його увагу. Гей, друже, а як ти ставишся до інших ігор? Що-небудь цікавить, окрім шахів? Наприклад, чокан. Хочеш? Обміняєш на візок? Ні. Гаразд. А що ж ти хочеш? Коника. Згода. Стояти, конячка. Ну ж, бо помні. Ти зможеш. Моя хороша. О, норовиста трапилася. Тихіше, конячко. Ти куди? Прррр. О, сертифікат. Візок знову наш. Забираємо. Пофарбуємо цю дошку. О, точно. Зараз. Рогато, допоможи. Фух, знайшла те, що треба. Ну ж бо, я готова. Ні, щось тут не так. Потрібно навпаки. Проїхали. З фарбуванням ми впоралися. Рогато, в мене є ідея. Справді? У мене також. Впізнаєш? Це буде нашими віконницями. А в мене готова штора на двері. Вікно має чудовий вигляд. А ти добре вигадала зі дверима. А як щодо гірлянди? Повісимо її на нашому ганку. Гей, Рогато, ходімо спати, вже пізно. Так, слушна ідея. Що? Візок знову на місці? Вони пофарбували будинок? Їм все вдається, бридкі дівчата. О, моя люба луна, ти знову спустилася до мене. Привіт, мій улюблений щелепний суглобчик. Я скучила за тобою. О, моя луно, цей день був таким довгим без тебе. Сьогодні ти гарніша, аніж зазвичай. Ти вся сяєш. Я сяю виключно для тебе, мій любий. Ти така лунікальна. Вимкніть світло. Що? Кидатися туфлями? Я цього не потерплю. Луно, куди ж ти? Ну все, нахабні дівчата. Вам гаплик. Добрий ранок. Прекрасний день. А де моя туфля? Ау! О, ось вона. Яке щастя. Ось це мені знадобиться. Вийшов акуратний ганок. Я природжений Тесля. Гей, помні, виходь на веранду. Ого, це так гарно. Я знаю. Тут чогось не вистачає. Гей, друзі, як ви вважаєте, чого тут не вистачає? Напишіть нам у коментарях. Я знаю, точно. Одну хвилинку. Тут будуть квіти. Чудово. Тримай ґрунт. А ось і насіння. Те, що потрібно. Додамо газону і яскравих фарб. І все добре поллімо. Дай 5, подружко. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку нашому будиночку. Ми дуже старалися. Так, так, так. У мене є подарунок, дівчатка. З новосіллям. Що це? Запах диму. Га?
який великий подарунок. Цікаво, що там усередині? Динаміт! Що ж вдіяти, що вдіяти? Ага, справу зроблено. Стоп, треба його викинути. Шолудиві дівчата. Ну, я вам ще покажу. Попрощайтеся зі своїм будиночком, поганки. О! Що це? Отак, це вам помста за все. Гей, ти, щелепо, годі бити наш будиночок. Віддай пульт, спробуй відбери. Пульт у мене, програв, лузере. Навдаха. Що? Ні! Рагато! О, ні, наш будиночок. Що ти зробив із ним? Ми так довго його зводили, а ти його зіпсував. Ну, навіщо? Ти такий злий. Це нечесно. Ну, вибачте, дівчата. Гаразд, я поверну ваш будинок назад. Ну, ось він як новенький. Йоху, наш будиночок. А ти погана щелепа. Ну, чому вони мене не люблять? Я знову самотній. Пробачимо йому. Ага. Гей, Кейне, заходь у гості. Я із задоволенням. Фух, я впорився. Помні, хочеш піти зі мною в кіно? О, привіт, Джаксе. З радістю. Ходімо. Вдалого тобі побачення, Помні. Крадіжка. Вкрали всі солодощі. Телефонуйте в поліцію. Паніка на обрії. Що трапилося? У мене вкрали всі солодощі. Це вона. Я? Ні-ні-ні, я невинна. Одну хвилиночку. Поліція в усьому розбереться. Це якась помилка. Поліскейн до ваших послуг. Кого тут треба заарештувати? Ні, це не я. Поговоримо у відділку, дитинко. Ось так, проходь сюди. Стій спокійно. Я обшукаю тебе. Що тут у нас цікавого? О, я так і знав, що ти щось ховаєш. Що тут ще? Знову чипси. Тебе слід добре потрусити. Чудово. Все чисто. Встань ось сюди. Тримай табличку. І постарайся не зіпсувати мені кадр. Який жах. Гей, як справи? Друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб відкрилися мої кайдани. О, дякую. Так, так, так. Небезпечного викрадача солодощів знайдено. Чудово. Справу закрито. Я такий молодець. Незабаром я стану найкращим копом місяця замість цієї рагати. Ось побачите. О, дякую, дякую. Я просто роблю свою роботу. Помні, як же мені врятувати тебе? Я Поліс Кейн, і я щойно спіймав найнебезпечнішого злочинця. Це зробив я, і я молодець. О, ні. Ось головний доказ. Запис камери відеоспостереження з місця злочину. Хвилинку. Дещо не збігається. Тут стирчить вухо. І я здогадуюсь, чиє воно. Моя сестра. Вона відповість за це. Джаксе, ти тут. Будь ласка, допоможи мені. Я знаю, хто тебе підставив. О, привіт, Булько. І бувай. Офіцере Кейне, у мене... Одну хвилинку. Зачекайте, я зайнятий. Але в мене є важлива інформація. Стоп. Не бачите, в мене важлива справа. Гаразд, я зачекаю. Моя красуня. Все, я закінчив. Можеш казати. Слухаю, говори! Помні не скоювала цього злочину. Я дізнався, хто це зробив. Ось, бачите вухо? Це зробила моя сестра. Помні невинна. Що? Я помилився? І в мене відберуть усі мої медалі. Фу, лузер! Найжахливіший коп року! Ага-га, кінець моїй кар'єрі!
Ні, цього не буде. Дай мені свій телефон. Негайно. Це ніхто не побачить. Все, вільний. На вихід. Пробач, Помні. Ні! Так, мені вдалося. Помні заарештували. Прекрасно. Можна її викреслити. Стоп. Це ще не все, на що я здатна. В мене є кращий план. Вітальничка, пане Кейн. Іди звідси, стороннім вхід заборонено. Благаю, можна мені відвідати Помні? Всього 5 хвилин. Гаразд. Але лише 5 хвилин. О, дякую. Ой, все, не бентеж мої зуби. Дінь-дон. Хто тут? Що тобі потрібно? Мені потрібна ти. Допоможіть, це замах на моє життя. Що? Не драматизуй, я зайнятий. О-оу. Отак, ідеальний план. Я просто геній. Люблю зуби. Алло? Так, уже йду. Джаксе! Дивись, що приніс. Що нам потрібно? Я не знаю. Друзі, напишіть у коментарях, що зі цих речей допоможе мені відчинити грати. Перше, друге, третє чи четверте? Допоможіть мені вибрати. Молоток? Дякую. Серйозно, Либонь? Все ще гірше за те, як я думала. Гаразд, почекай. Мені треба подумати. Гей, Джаксе! Може краще використати напилок? Точно. Ти геній. Зараз я тебе випущу. Як справи? Все добре. Продовжуй. One eternity later. Фух, більше не можу. Спробую це. Відійди, зараз буде гучно. Ні, не буде. Тебе заарештовано. Стій, куди ж ти? Ти, це вона. Вона злочинниця. Вас обох заарештовано. Бувай, Кейне. Втекла. Ну, хоч когось я сьогодні заарештую. Бувай. Ну, ось вони всі втекли. Що? Хто? Що за галас? Тут гігантський павук. І задля цього мене розбудили? Ну, гаразд. Це лише павук. Спокійно, без паніки. Я все залагоджу. Поліс Кейн охороняє вас. Я герой! Відуложний павучок. Ані Руш, повернися до камери. Це мій шанс. Друзі, як я рада вас бачити. А я привів допомогу. Ну все, можемо йти. Стояти! Чому вас троє? Стійте, а кого ж із вас заарештувати? Я заплутався. Друзі, підкажіть, хто з них справжня Помні? Напишіть мені в коментарях. Можливо, ти? Хто наступний? Хто ж із вас Помні? Хулєра. Ти! Мій смаколик. Всього найкращого. Ну все. Залишилася тільки одна Помні. Ні! Ти не втечеш від мене. Привіт. А ви, власне, хто? Я капітан Рагата. Ти що, не впізнаєш мене? Ось мій поліцейський значок. Вибачте, не впізнав. Спокійно, присядь. Тут така річ. Надійшов указ про переведення ув'язненої Помні до іншої в'язниці. Тож я прийшла до неї. Гаразд, ось ключі. Дякую за службу. Чудова робота, офіцери. До побачення. Помні. Одну хвилиночку. Щось тут нечисто. Привіт, Кейне. Як життя?
Не бентеж мене. Це тобі, моя дамо серця. Ти повинен висіти на цій дошці пошани. Хвіст. Мандруй звідси, вухатий. Моє серце розбите. Я знову самотній. Гей, помні, твій сніданок. Несмачна каша. Тримай. А є що-небудь інше? У мене є солодощі. Хочеш? Ні, я люблю свої чипси. Можна мені пачку? То як собі хочеш, я сам з'їм солодощі. Ненавиджу солодке. Щось не збігається. Вивчу ще раз цю справу. Що? Повідомлення? Обікрали магазин солодощів? Знову? О, ні, здається, я помилився. Мої смачні чипси. Помні любить чипси, а не солодощі. Вона не солодка злодійка. А я не заслужив на цю медаль. У нас новий підозрюваний у розшуку. Джексі! Скільки солодощів? Леле, привіт, братику. Що це? Ти знову пограбувала магазин? Я телефоную в поліцію. Стривай, кинь слухавку. Тихіше, сестричко, тихіше. Все буде добре. О, звичайно, в тебе завжди все добре. Ти зовсім нічого не пам'ятаєш, так? З чого все почалося? У дитинстві я носила брекети, і мені зовсім не давали солодощів. А мені їх так кортіло. Помні, хочеш шоколадку? Дякую, але я таке не люблю. Ти віддавав усі солодощі Помні, а вона їх викидала. Ця драма залишилася зі мною назавжди. Поліція? Ні! Всі мені руш, це поліція. Це все вона, офіцере. Тебе заарештовано за всі пограбування магазинів солодощів. Здаюся. Це ти справжня викрадачка солодощів. Так, я знаю. Це травма дитинства. Справжнього злочинця знайдено. Ти вільна, Помні. Excuse me, bra. You're excused. And I'm not your bra. Нарешті ти вільна. Ходімо додому. Хто молодець? Я молодець. Справедливість перемогла. І все-таки я заслужив на цю медаль. Я найкращий коп року. Гей, Хейне. Привіт, братику. Не чекав, либонь? Ой, хто це такий? Прощавай. Помні, куди ж ти? Ха-ха-ха-ха. Ні, що ти накоїла? З днем народження, Джаксе. Що сталося? Всі друзі зібралися. Оце пощастило. Не роби цього. Зузки. Смакота. Отримуй. Джексі, навіщо ж ти так вчинила? Ай, моя голова! Куди це я потрапила? І що там у цих коробках? Ну, ми поглянемо. Ага, усі тут. Я знищу їх усіх. Але з чого ж розпочати? Друзі, яка коробка була першою? Напишіть у коментарі. Ні, будь ласка, не робіть цього. Дякую. Ось тобі. Що? Моя гармата тут не знадобиться. Треба терміново оновити арсенал. Отак. Почну з гігантського льодяника. Хто тут полюбляє солодощі? Таке спокусливе шарудіння. Не можу встояти, коли бачу апетитну цукерочку. Можна? Їж, їж. Не вдавися. Смакота. Це буде весело. Ай! Мої зуби! Вони страшенно болять! Я знаю, що вдіяти зі хворими зубами. Їх потрібно лікувати. Пацієнти, розтуліть рота! А, допоможіть! З першим впоралася. Нічогенький початок. Припиніть, гармидер! Я тут спати намагаюся. Що? О, ні!
Це ж Зубл! Що там відбувається? Цей шум мене розбудив. Можна тихіше, аго? А це вже цікаво. Що ти сказала? Я тут сплю. А ти мені заважаєш. О, я зараз все виправлю, повір мені. Я вже зголодніла. У животі бурчить. Яку ж наступну коробку? Я їсти хочу. Хто-небудь, аго? Здається, я знайшла голодне кошенятко. Ось тобі мишка-приманка. Вперед! А! Я боюся мишей! Сміх та й годі! Леле! Привіт і бувай! А! О, ні! Кнур ефіопський! Це ж був кіцізавр! Готово! А хто переховується тут? Порожньо! Але ж я тебе все одно розшукаю, від мене годі втекти! Фух, в голові щось паморочиться. Отак, попалася. Так ти нікому не завдаси шкоди. Натисни сюди. Не збагну, він має працювати. Де це я? Вдалося, це ж спогад. Що? Вмикай хутчіш, ми мусимо дізнатися, що там. Переглянути. Віддай, ці іграшки тепер мої. Рюмса, ха-ха-ха. Джексі, віддай повні іграшки. Їй, Зузьки, відчепись. Джексі, ха-ха. Невдаха. Ну, ми переглянемо інше відео. На самоті гратися нудно. Братику, не можу гратися разом. Не хочу. Пограй зі мною. Ні, я хочу грати з Помні. Ось тобі. Я йду геть. Нехай йде собі. Без неї веселіше. Пане Банбане, вони зіпсували мою іграшку. Це ж дрібниці. Не варто засмучуватися. Ого, це дійсно сумно. Підуся Джексі. Друзі, чи ви мали справи з булерами в коледжі? Напишіть у коментарях. Джексі? Ти так і залишився невдахою. Потримай. Друзі, я збираюся позбутися. А, вона розв'язала мотузку. Ти пошкодуєш. Що? Чи ти це бачиш? Це дуже кепсько. Воно летить сюди. Бережись. Банбане? О, ні! Темна сторона поглинула його! Час тікати! Офіцере, ось хто мені потрібен! Хочеш ви мусите мені допомогти? Джексі захопила всіх моїх друзів, а потім вселилася в Банбана! Ми всі в небезпеці! Ви мусите їх повернути! Чи допоможете? Так-так, а вже ж! А поки тебе заарештовано! Що? Чому це? До відділку! Зараз ти мені про все розкажеш! Кажи, де Помні, Джексі і Кейн? Відповідай. Я не знаю. Я тут ні до чого. Кажи, де вони? То й навіщо так засліплювати? What? Ось, тепер значно краще. Он як? Доведеться вжити відчайдушних заходів. Кажи правду. Не робіть цього. Не робити? Отримуй. Ні, моя морквиночка. То тепер ти заговориш? Це надто жорстоко. Гаразд, я розповім про все, що знаю. Я не завинив. Це вона все вчинила. Моя сестра. Невже? Та ви абсолютно однакові. Я тобі завдам бобу, щоб не обманював поліцейських. О, ні, треба бігти. Отримуй! Мої очі! Моя нога! Ай! Ух, ледве втік. Помні, де ж ти? Джексі, це ти завинила? Я цього не пробачу. Помні. Друзі, я страшенно скучив. Джаксе, допоможи! Врятуй мене! А, друзі! Я вас врятую!
Є тут хтось. Схоже, нікого. Все було марним. Аго, в кролику. Чи ти її шукаєш? О, ні, Селін. Я врятую тебе. Тепер я озброєний. Так, гамсель йому. Здавайся, трясся. Ха-ха-ха, оце насмішив. Попрощайся з подружкою. Ха-ха-ха-ха. А тепер твоя черга. Я здаюся. Отримуй. Що ж ти накоїв? Чому це вони повернулися? Ура! Джаксе, ти нас врятував. Але ж ми все ще в небезпеці. Ха-ха, я просто всемогутній. Хочеш, ну ми візьмемося за руки. Так. Я в ділі. Сила друзів нам допоможе. Ха-ха-ха, дурникуваті звірятка. Вдається, ось тобі. Ні! Ми це зробили. Ура! Ходімо звідси. Ми вчасно. Якраз встигнемо на заняття. О, Джаксе, ти найкращий. Помні, я не зміг тебе врятувати. Джаксе, ти будеш моїм. Що це дінозавр вже надумала? Ага, я так і знала. Тобі здалося. Ауч! Селін, так не можна. Отакої. Моя голова. Ауч, так боляче. Зосередься. А це що таке? О, дехто вважає, що зможе сховатись. Наївні, Ібо. Ха-ха-ха. Ти! Від мене годі втекти. Але ж тут порожньо. Та в цій коробці, напевне, хтось є. Попався. Анікогісінько. А ось і Бан-Бан. Тепер я розлютився. Той, хто переховується тут, дуже пошкодує. І тут нікого немає. А, але ж я не здамся. Я їх розшукаю. Ай, моя нога. Ай, друга. А, я все одно їх дістануся. Ха-ха-ха, ось і попалися. Дівчатка, припиніть бійку. Ось і настав вам кінець. Отримуй. Ауч, боляче. Аго, ви. Це був попереджувальний постріл. О, ні. Нарешті. Прощавайте, звірятка. Чи ти готова? Що вони там надумали? До роботи. Ой, бідуся, Бан-Бан. Навчили тебе науки. Отримуй. Портал. Це моє. І запам'ятайте, це... Чудовий день. Це я ще доїм. Гарна зачіска, Бан-Баліно. Добрий день, пані. А що тут з Бан-Баном? А! Його вбили! Бідолашний Бан-Банчик помер у власний день народження.
страшенне нещастя. Ого, ані руш, Селін. Тебе оштрафовано за перевищення швидкості. Перевищення швидкості? Що? Як ти могла так вчинити? Він був такий молодий. Все життя попереду. Ця смерть така жахлива. Привіт усім. Привіт, Банбане. Тихіше, Агов. Дівчатка, дивіться, хто прийшов. Привіт. Банбане? Так, це я. Але ж тебе вбили. Тут і привид. Як це сталося? То що й казати? Я не пам'ятаю. Дайте подумати. Можливо, мене атакували ніндзя. І відбивався як герой. Але їх виявилося забагато. Так-так, розповідай. А вже ж, то й гаразд. Може, то був метеорит. І він гепнувся просто на мене. А! Бум! Просто в голову. І все, гаплик. Метеорит? Серйозно, Либонь? Цього дня на нашу планету впало 0 метеоритів. Це, напевне, не метеорит. Ну, тоді я не знаю. Спокійно. За справу береться детектив Банбаліна. Доказ 1. Доказ 2. Доказ 3. Це моє. Дякую. Я скрізь його шукав. Доказ 4. Таємничий слис равлика. Фу! Отже, окреслимо коло підозрюваних. І це всі ми. Це ж ти. Ні, ти. Детектор брехні в усьому розбереться. Друзі, а як ви вважаєте, хто вколошкав Банбана? Банбаліна, Кіттізавр, Шеф Свинтус чи некваплива Селін? Напишіть свою відповідь у коментарях. Така цікава штукенція. Ще й крутиться. Агов, ти перший. Сідай. Я? Ні. Пані, вперед. Я? Ні. Дякую. Я зачекаю. Ну ж бо, свине, сідай негайно. Мені треба відійти на хвилинку. Гаразд, то доведеться сісти. Надівай прилад. Не звертай уваги. Розкажи нам про все. Гаразд. Це ж ти вбив Банбана. Тихіше, тихіше. Нема чого так волати. І вимкни ту лампу. Що? Я хочу подрімати. Аго, прокинься. Ти чого це? Гаразд, я розповім. Всенький цей день я сидів у кухні і займався власними справами. Танцював, готував супчик. Брешеш, ти завинив. Оу, ти помилилась, зайчику. Ну, мо допоможу. Дякую. Кажи правду, свине. Гаразд. Річ у тому, що весь день я мріяв про торт. Я хочу з'їсти торт. Торт! Торт! А, годі! Я так більше не витримаю. Мені потрібен торт! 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 Але ж де його взяти? День народження Банбана лише за 7 годин. Свиняче прокляття! Я так довго не витримаю. О, ось він! Тортик моєї мрії. Іди-но сюди. Ауч! Іди сюди, моє любісіньке. Я поцупив торт, і це правда. О, ні. Як ти міг так вчинити? Ти просто свиня. Вибач мені, будь ласка. Друзі, як ви вважаєте, чи мені пробачити Свинтуса? Так чи ні? Напишіть у коментарях. Вибачте мені. Мені дуже соромно. Банбане, переглянь коментарі. Гаразд. Тобі пощастило. Я вибачаю тобі. О, дякую. І дякую вам, друзі. Шеф Свинтус не завинив. Кіттізавре, що ти там приховуєш? Надівай детектор та розповідай. Отже, ось наш труп. Іу. Фу. Леле, це з особистого архіву. О, гаразд, я про все розповім. Цілісінький день я вилежувалася на канапі. Вмивалася, пила молочко. О, воно виявилося несвіжим. Там я і провела весь день. О, ні. Ти брешеш. Завинила. Ага, попалася на брехні. Гаразд, я в усьому зізнаюся. Все було так. Я впустила свій улюблений клубочок. І побігла за ним.
він покотився до кімнати Банбана. Там я почала гратися. І ненавмисно все потрощила. Гаразд. Ти не завинила. Фух, добре. Наступна – ти. Я? Гаразд. Вже йду. Треба її поквапити. Може, хочеш енергетику хильнути? Це додасть тобі швидкості. Ні, дякую. Вона відмовилася від енергетику. Я спробую. Аго, Селін, з'їж снікерс? Ні, не люблю арахіс. Майже прийшла. Аго, детективе. То ти вже тут? Прошу, надівай детектор і розповідай. Отже, я саме мчала зі божевільною швидкістю. Гаразд, я просто рухалася, як завжди. Я повзла на вечірку на честь дня народження Банбана. І несла йому подарунок. І тут я побачила, як Банбан з Банбаліною гигочуть і разом заходять до кабінету. Іу, вони солоденько фліртували.